Івано-Франківськ приймає Європарламент. Щоправда, на Прикарпаття навідалися не європолітики з Брюсселю, а їхні потенційні заступники. Це молоді європейці, учасники 7-ї національної сесії молодіжного Європарламенту. Майже 150 делегатів з 12 країн Європи упродовж 5 днів обговорюватимуть європейські цінності. Сесії молодіжного парламенту – це відтворена у деталях робота дорослого Європарламенту. Молодіжні обранці працюють у 8 комітетах. Їхні тематичні напрямки – особисті права людини та нацменшин, доступ до якісної освіти, екологія мегаполісів. На початку роботи комітету розглядаються факти, які є факти всій темі, що зараз є, які маємо статус на сьогодні. Тобто ми не розглядаємо теоретичні якісь моделі або кейси, як воно може бути. Ми розглядаємо конкретний стан справ на сьогоднішній день, які є проблеми, які ми вбачаємо, які проблеми вбачає саме цей комітет, які найголовніші в цій тематиці. І формулюється таким чином перша частина резолюції, яка складається з фактів та проблем, які бачить комітет в цій тематиці. Засідання кожного комітету завершується ухваленням резолюції. Її обговорення супроводжується жвавими дискусіями. До уваги беруться усі за і проти. Тож молодіжний Європарламент, кажуть його учасники, є унікальною школою для проведення політичних дебатів і досягнення компромісів. Дійсно, у Європейському Союзу з Україною є дуже багато спільних цінностей. Це не лише історія двох світових воєн, а пізніше і холодної війни. Такі поняття, як права людини, економічні і соціальні права, є спільними для обох країн. До речі, три останні проблеми є особливо актуальними для України, і ми теж про це будемо говорити. На основі роботи комітетів Національна сесія молодіжного Європарламенту ухвалить загальну резолюцію. Думку юних європейців почують вже дорослі політики. Це свідчить про те, що Євросоюз турбується про своє майбутнє. Для того, щоб слова не розходилися з ділами, старше покоління має не тільки говорити, а має підтримувати вас в вашому прагненні до розвитку. Тільки в спілкуванні, тільки в обміні досвідом ти можеш прискорено і динамічно розвиватися як сам, так і розвивати своє рідне місто. І може розвиватися громада. Національна сесія молодіжного Європарламенту працюватиме в Івано-Франківську упродовж кількох днів. До речі, спілкування між делегатами відбувається виключно англійською мовою. У вільний від дискусії час молодь з ЄС активно залучена до культурно-розважальних заходів. Ірина Тимчишина, Олександр Литвиненко. Новини на Вежі.